кожне українське село має свою особливість. У Піщаному це його люди, які цінують свою історію та зберігають її у незвичній книзі літописів села. Перша достовірна згадка про поселення була ще за часів Київської Русі. Тоді ще оборонне містечко Пісоче височило на піщаному пагорбі, що наче муром був оточений водою, річкою Собір. Багато води з тих часів витекло, проте селяни продовжують шанувати свою історію та старше покоління. Старожилі села сестер Раїсу Гаврилівну та Ганну Гаврилівну шанують усі, адже ці жінки знають силу селену стародавніх пісень та гуртують біля себе всю родину. Пісні в Піщаному полюбляють не лише люди. Наприклад, це господарство особливо своїми коровами, меломанами. Місцеві кажуть, що це не просто красива вигадка. Адже музика, яка звучить під час доїння, спонукає тварину давати 60-75 літрів молока на день. А це у 3 рази більше, ніж корова без музичних вподобань. На цій сучасній фермі працює чи не половина піщаного. А свої таланти розкривають у місцевому будинку культури. Серед творчих людей села – хор Сопійчани. У їхньому репертуарі є пісня, заради якої ми сюди і завітали.